Оце, де зараз ми сидимо, це райок мого дитинства. Тут я виріс. Тут, в цьому дворі, поряд з цим двохповерховим будинком, ми читали цікаві книжки, бігали до переїзду, проважали потяги, які їхали в сторону Прилуки. А нам здавалося, що вони їхали на край світу. Тут ми починали вивчати історію свого рідного краю. І цей куточок дуже дорогий, не тільки спогадом дитинства. В цих будівлях, які тут розташовані поряд, недалеко, буквально на дистанції протягнутої руки, от, історія Пирятинщини. Саме тут, от на цій території, біля комбінату хлібопродуктів, Пирятинщина почала свій шлях в епоху капіталізму. Ми всі пам'ятаємо, що 1 січня 1864 року цар Олександр ІІ видав указ про створення органів місцевого самоврядування. Так Пирятинщина повернулася до своєї старої історії, до історії, пов'язаної з Магдебурзьким правом, і першими паростками місцевого самоврядування на території нашого краю. Але тепер місцеве самоврядування мало набагато більше можливостей реалізувати свої плани і діяти більш ефективно. Власне, з того часу і починається справжній розвиток Пирятинщини. І коли в 1914 році Пирятинське земство святувало своє 50-річчя, представникам земства, депутатам повітової і міської ради нашого земства було про що відзвітуватися. Є у нас недалеко звідси двохповерховий будиночок, незаслужено забутий Пирятинцями. Він якось так сховався під переїздом. Ця будівля була побудована на початку 20 століття. От. І це був, так би мовити, інтелектуальний і адміністративний центр Великого Пирятинського повіту. Це була повітове і міське земство. Ця будівля була не тільки адміністративним центром, вона й стала центром освітянським. Саме в цій будівлі на другому поверсі була відкрита перша публічна пирятинська бібліотека, до якої мали доступ практично всі пирятинці, і особливо той прошарок населення, який не мав можливості систематично купувати книги або купувати пресу. Чим цікава ця будівля? Тим, що в декількох приміщеннях цієї будівлі була започаткована перша в Почаєві, ой, в Пирятині, даруйте, реміснича майстерня. До речі, Пирятинська реміснича майстерня – це окрема, дуже цікава сторінка. От. За декілька років вона розбудувалася, але щоб бути чітким в хронологічному відношенні, скажу, що перші уроки почалися 1 серпня 1903 року. Тобто, фактично, маю можливість на цих днях от відзначити 120 років з дня початку роботи от Пирятинської ремісничої школи. Це був цікавий учбовий заклад, корпуси якого виросли за будівлею земства. В цих будівлях були майстерні, гуртожиток для студентів, а їх навчалося 48 чоловік, і їдальня, і житлові приміщення для обслуговуючого персоналу і для педагогів цього учбового закладу. Ось тут, буквально метрів 50 вліво, за цими хащами, ще десь в 61-му, по майже кінець 60-х років, стояв старий дерев'яний пакгауз. Це одна з майстерень ремесленного училища. А за цим пакгаузом були вже менші майстереньки. Десь їх знищили, мабуть, в кінці 70-х років. От. Тому що вони були зліплені з саману.
От, і довго просто не могли стояти. Вони розсипалися потихеньку, а потім їх забрали, щоб зачистити цю територію. І от так от фактично і не залишилося жодних слідів від реалістичного училища, крім спогадів старожилів, от, які пам'ятають про це. Батьки, яких вчилися в цьому ремісничому училищі, а в декого й діди працювали в цьому ремісничому училищі. От так от зникає наша історія. Як її врятувати? Мабуть, треба пам'ятати, про це, мабуть, треба писати. Принаймні, зберегти пам'ять про тих людей, які стояли у витоків, заснування цієї майстерні. Що характерно, давали не тільки спеціальну освіту. А потреба в такому учбовому закладі була пов'язана з тим, що активно почала функціонувати залізниця, якій потрібні були професійні кадри, обслуговуючи залізницю персонал. Тобто було створено три відділення. Теслярське відділення, ковальське і слюсарне. Але окрім спеціальних практичних знань, учні за 2 роки навчання в ремісничому училищі мали змогу вивчити початки геометрії, фізики, хімії, вони вивчали креслення, вони вивчали механіку, малювання, не забували і про те, що кожен працівник повинен бути фізично загартованим, тому були введені уроки гімнастики. Ну і обов'язково від цього нікуди не дінешся, закон Божий. Настільки успішною була школа, в Полтавському обласному державному архіві ми знайшли декілька цікавих документів, датованих 1909, 1910, 1911 роком, про участь от, учнів ремісничного училища в різноманітних професійних конкурсах. Ну, наприклад, в 1909-му вироби наших учнів були відзначені срібною губерніальною виставкою, срібною медаллю нашої губерніальної виставки. А вже в 1910 році вони виходять на своїми виробами на виставку в Катеринослав. Це була виставка Південно-Західного краю. І там здобувають бронзу. От. А на всеросійській виставці в 1911 році вони отримали спеціальне відзначення подяку за свої вироби. Тобто ми бачимо, як розвивалася діяльність, як розвивався освітній процес учбового закладу. І дуже багато людей, які пройшли вишкіл в цих ремісничих училищах, мали і хороші професії, от і непогані заробітки. Ну, наприклад, випускники ремісничого училища, які працювали у нас на залізниці, особливо, якщо вони працювали механіками, якщо вони працювали з ремонтом техніки, були залучені до цих процесів, вони мали досить пристойну заробітну платню. Ну, скажімо так, в 1916-1917 роках середня заробітна платня по перятину, якщо ви були найманим працівником, не сягала більше 10-12 карбованців. Працівники залізниці мали мінімальну заробітну плату 25-30 карбованців, а робоча аристократія, ну, тобто люди технічних професій, мали заробітну платню під 50-60 карбованців. Що означали ті гроші на той час? Ну, для мінімального прожитку сім'ї в 4 особи, ну, треба було як мінімум 34-40 карбованців. Тому, коли людина заробляла 40-50 карбованців, врахувалося, що вона вже має досить пристойну заробітну платню і може утримувати сім'ю. І хлопці з такою заробітною платнею, ясно, що були в очах дівчат дуже серйозною парою. На жаль, історія цього учбового закладу закінчується в період революції 1918 року. Відновити після революційних подій свою діяльність учбовий заклад не зміг. Для того було дуже багато причин.
Але як би там не було, важливим є той факт, що будівля земства, училище і за ними великий сад започаткували розбудову нового центру Пирятина. Фактично земство вирішило створити другий центр, так би мовити, новий Пирятин. І за училищем, цікаво, був розбитий великий сад. В тому числі було декілька ділянок фруктових дерев. І в цьому саду було збудовано літній театр, який став центром життя нашої місцевої інтелігенції. От. Ставилися оперні вистави, драматичні вистави. Кожну неділю постійно в цьому театрі грав духовий оркестр місцевих пожежників. От. Можна собі уявити цю картинку. Чопорні дами, путейці в своїх мундирах, от, прогулювалися, чемно віталися, слухали музику. Це було дуже красиво. Тобто життя починало формуватися біля залізничного вокзалу. І взагалі от, залізничний вокзал став своєрідним символом вростання Пирятинщини в епоху капіталізму. Згадуючи Пирятинське повітове земство, не можна не згадати і одного з самих шанованих депутатів, пана Стороженка, власника великої маєтності в Великій Кручі. А він був безпосередньо причетний до того, щоб Пирятинщина мала свою залізницю і була, так би мовити, включена от в систему міжміських залізничних сполучень. А він віддав більше 3 гектарів земельної ділянки для того, щоб побудували станцію Гребінка. От. Власне кажучи, він був ініціатором багатьох освітянських починань на Пирятинщині. Ну от, згадуючи чоловічу гімназію, варто згадати те, що він, як директор першої Київської гімназії, займався підбором кадрів от, для Пирятинської чоловічої гімназії. От. І тому, без сумніву, можна сказати, що тут працювали дуже достойні викладачі, які давали хорошу освіту нашим гімназистам. Щодо роботи депутатського корпусу, як працювало повітове земство. Що характерно, коли переглядаєш список голів повітового земства, всі вони практично були дворянами. З усіх голів повітового земства тільки один був селянином, от, який мав досить велику маєтність от, в селі Повстень. Це Микола Євдошенко. От. Він одну каденцію відпрацював головою земства. Виникає питання, як очільники Пирятинського повітового земства, дворяни, от, мали зв'язок з сільським середовищем. Як вони забезпечували потреби села? Адже мусимо розуміти, що міське населення складало лише невеличку частку від загального населення повіту. А виявляється, що до складу депутатів повітового земства від кожної волості, а таких було 15, входило по одному депутату, селянину. Власне, їхня група в 15 чоловік от, в кількісному відношенні була найбільшою і наймонолітнішою, от, тому що їх об'єднували як нікого спільні інтереси. От. Тому що представники міського населення завжди розбивалися на якісь невеличкі групки от, і
всі мали якісь свої бажання, свої пропозиції, свої ідеї. І для того, щоб зібрати більшість голосів, от, голосуючи за той чи інший проєкт, от, всі завжди зверталися за підтримкою цієї монолітної групи 15 осіб. От, в свою чергу ця монолітна група вимагала, щоб і їх інтереси, тобто інтереси села, найбільшого загалу от, порядних офіців, теж забезпечувалися. Таким чином, інтереси міського населення, купців, промисловців, от, в тому числі і дворянства, і інтереси сільського населення були достатньо збалансовані. От. І так, таким чином депутатський корпус міг приймати зважені рішення, які враховували от, і інтереси ну, практично всіх прошарків населення. От. Тому й не дивно, що з'явилася велика мережа, ну, відносно велика мережа сільських медичних закладів. От. Земство опікувалося початковою освітою по селах. От. І можемо говорити відверто, що кожна сільська дитина, яка прагнула мати початкову освіту, і якщо її прагнення підтримували батьки, вона мала змогу от, навчитися читати, писати, знати арифметичний рахунок, тобто мати якісь початкові основи знань, от, що давало можливість здобути в майбутньому якусь, ну, принаймні, найпростішу професію. От. В 1906 році Пирятинське повітове земство очолив Сергій Сергійович Іваненко. Дуже цікава постать. Його називали німцем, тому що його мати, німкеня, забрала свого сина, який народився на Пирятинщині, і багато років проживала в Австрії. Власне, і повернулися вони тільки для того, щоб син успадкував маєтність від свого рідного дядька, село Ковалівку. От. Ну і так сталося, що він швидко знайшов спільну мову з пирятинською елітою. І коли закінчилася каденція попереднього голови повітового земства, от, пирятинці одностайно проголосували за цю енергійну, розумну людину. От, і він довів, що цей вибір був абсолютно вмотивованим і закономірним. З 1906 по 1914 рік на Пирятинщині, я маю на увазі не тільки Пирятин, а й весь повіт, не в нинішніх, а в тодішніх межах, а це 220 тисяч населення. Це частина Драбівського району, більша половина Яготинського району, включаючи з Яготином, частинка Чорнухрівського району. Відчув на собі от таку планомірну роботу цієї людини, яка дбала і про освіту, і про медицину, і про правопорядок, і про роботу пошти. Повіт розквітнув. І от якщо ми пройдемося по нашому місту, то всі основні, самі красиві будівлі, які по сьогодні радують наше око, датуються якими роками? 1901-1914 роки. Розквіт, економічний розквіт Пирятинського земства. І в багато чому є в цьому і заслуга Сергія Сергійовича Іваненка. Що цікаво, в 1917 році він очолив Полтавське губернське земство. Наш пирятинець, так би мовити, взяв під своє крило всю Полтавщину. Більше того, в перебігі тих бурхливих подій от, уряд Скоропадського запропонував йому посаду губернського секретаря. От, фактично ту саму посаду, тільки з новою назвою. От. Так склався, що в 1918 році він помер. І хтось казав, він щасливо пішов з життя, бо не відчув на собі от, ні білогвардійських, ні більшовицьких казематів. Каже, цій людині спокійно вмерти б не дали. Про ще одного земського діяча варто було б згадати, коли ми вже згадуємо про будівлю
повітового і міського земства. Це Микола Дмитрович Щербак. Він був останнім міським головою. Був останнім. Що характерно, а його батько був першим міським головою. Батько очолив наше земство в 1865 році. І пробув дві каденції, дві трьохрічних каденції на цій посаді. На син ніби прийняв естафету від батька от, і став останнім міським головою от, Пирятинського земства. Але ж ми розуміємо, це був 1916, кінець 16-го, початок 17-го року, революція, революційні події. І він вже нічого не зміг зробити от, для того, щоб зберегти цю систему місцевого управління. Йому протистояли страшні сили, які принесли з собою в подальшому велику розруху і величезні проблеми.